Далі говоримо про опалювальний сезон в Україні. Чого від нього чекати, яким він буде в різних регіонах? Про це більше говоримо з нашою гостею, радниця голови Асоціації міст України Оксана Продан. Вже є з нами на зв'язку. Вітаємо і дякуємо, що ви сьогодні з нами. Доброго дня. Коли ми говоримо про опалювальний сезон, це вже буде третій опалювальний сезон в період повномасштабного вторгнення. Яким він буде, якщо ми говоримо загалом по Україні, і де може бути найскладніша ситуація? Ну, саме головне, про що ми зазвичай останні 3 роки думаємо, бажаємо, це щоб наші військові могли максимально нас захистити, і щоб все не вдавалося, тому що насправді великий ризик – це обстріли, і тут ми на це не впливаємо. Разом з тим, місцеве самоврядування максимально підготувалося з незалежними енергопостачальними установками, з максимально диференціювали, децентралізували постачання тепла, тому де це було можливо, це зробили. Тепер є 2 речі, які одна дуже глобальна, одна не дуже, проблеми, які можуть виникнути. Перше, ми сьогодні маємо 3 міста, в яких ще не готові запускати тепло для мешканців. Всі решта міст, населених пунктів, «Нафтогаз» вирішив всі проблеми, які були, знайшли рішення по всім, але 3 залежать виключно від позиції профільного міністерства і обласних військових державних адміністрацій. Це Харківська область Рогань і Олександрія та Світловодськ в Кіровоградській області, де потрібна допомога у вирішенні проблеми з профільного міністерства, з Мінрегіону, тому що там приватні компанії і вони не можуть знайти спільну мову. І глобальне питання, яке стосується всіх нас, це фінансування, це тарифи, тому що станом на сьогодні держава заборгувала підприємствам теплопостачання 64 мільярда гривень компенсації різниці в тарифах. І сьогодні в бюджеті ці кошти не закладені на 2025 рік. Але є в прикінцевих положеннях норма про те, що начебто держава більше не буде винна ці кошти. Вони намагаються зняти взагалі зобов'язання про компенсацію різниці в тарифах підприємствам теплопостачання. Це може призвести до того, що можуть піднятися тарифи, тому що інших варіантів не може бути. І це великий ризик. Тому в проєкті бюджету на 2025 рік повинна бути вилучена норма з прикінцевих положень про те, що держава не повинна компенсувати різницю в тарифах. Це один блок проблеми. І є друга проблема. В проєкті бюджету на 2025 рік вилучається 64%, з яких 4%, які до сьогодні використовувалися місцевим самоврядуванням для компенсації різниці в тарифах, для забезпечення аварійних підключень, для тих генераторів і всього того, що повинно зробитися. Як ви знаєте, військовий ПДФО, силовий ПДФО з бюджетів місцевих вилучили, і відповідно коштів сьогодні інших, ніж оце ПДФО, 64%, збереження реверсу в громад, це теж дохідна частина місцевих бюджетів. Без цього опалювальний сезон пройти буде неможливо. Ви вже говорили за борги, як вони впливають також на запуск опалювального сезону, а загалом люди, наші українці, які також мають борги за комунальні послуги, зокрема за тепло, наскільки їхні борги також впливатимуть на цей запуск? Звичайно, борги людей, вони автоматично лягають на заборгованість теплопостачальних підприємств. Але якщо говорити глобально, ми маємо 2 частини платників або споживачів послуг. Це ті, які живуть сьогодні в Україні, і вони максимально розраховуються. У нас є приклади, коли, наприклад, Київ розрахувався на 100% за 2022-2023 рік опалювальний сезон. І такі міста є ще. Але у нас є люди, які виїхали, які не проживають сьогодні в Україні. І там, звичайно, є проблеми з оплатою комунальних послуг. Ці проблеми є. Але вони всі вирішуються в тому випадку, коли в бюджеті на 2025 рік будуть збережені існуючі сьогодні доходи в місцевих бюджетах, і тоді громади самі знаходять механізми компенсації для того, щоб
по-перше, зберегти тарифи, те, що робить сьогодні місцеве самоврядування, починаючи з 2021 року, тарифи не піднімаються. І по-друге, це забезпечувати максимально людей незалежно від ситуації з централізованим опаленням. І окремо хотіли проговорити ще прифронтові прикордонні території, які під обстрілом росіян. Зрозуміло, що про повноцінні комунальні послуги там не йдеться. Наскільки, в принципі, можна забезпечувати людей, можливо, твердим паливом, іншими альтернативними варіантами для того, аби могли нормально вони пройти цю зиму? Я вам дякую за це питання, тому що Асоціація міст України вже не перший рік наполягає на тому, щоб в компенсацію, там, де мова йде про різницю в тарифах, там, де мова йде про допомогу мешканцям, включити не тільки газ, але включити тверде побутове паливо. Це і деревина, і вугілля. Сьогодні з цим проблеми, але ми сподіваємося, що ми зможемо цю методологію на рівні міністерства змінити, і люди будуть отримувати додаткове фінансування. Там дійсно дуже величезні проблеми, і, на жаль, люди розраховують тільки на внутрішні, на власні сили і на допомогу громад, органів місцевого самоврядування, військових адміністрацій, населених пунктів. Також стосовно запасів паливних матеріалів, сказав і заступник очільника Мінерго Микола Колісник в ефірі телемарафону. Він сказав, що Україна сформувала достатні запаси паливно-мастильних матеріалів для проходження ось цього опалювального періоду. На вашу думку, і наскільки вони потрібні також для того, щоб забезпечити опалення, в першу чергу для того, щоб всі міста працювали і були забезпечені теплом? «Нафтогаз» повідомив, що запасів на наступний опалювальний сезон достатньо сьогодні в Україні. І ми маємо і підстави, і бажання, звичайно, в це вірити. Тому запаси є. Важливо – це захист, звичайно, нашої енергосистеми. І тут знову посилаємось на і чекаємо, і бажаємо нашим військовим максимальних успіхів, тому що система взагалі працює, яка не залежить від обстрілів, виключно на спільній роботі теплопостачальних підприємств, органів місцевого самоврядування і фінансування. Коли в бюджеті 2025 року буде фінансування збережене для місцевих бюджетів, я думаю, що ми пройдемо наступний опалювальний сезон не гірше, ніж попередній. Якщо ми говоримо про такі більш прикладні поради для наших глядачів, про що вже зараз варто подумати, потурбуватися і підготувати для того, аби зима для кожного окремого споживача також пройшла спокійніше? Ми від Асоціації міст України весною, коли закінчився опалювальний сезон, зверталися через громади всі про використання програм, які були в більшості міст, програм співфінансування генераторів, радіаторів, сонячних батарей. Це ті речі, які були, і вони залишаються, вони є сьогодні, міста їх забезпечують. І думаю, що ті люди, які були готові, які хотіли, особливо ОСББ, скористалися цими програмами співфінансування. Сьогодні вже встигнути підготуватися до опалювального сезону, напевно, ніхто, якщо не встигне, якщо не починав цього робити весною, літом. Але я знаю, що багато ОСББ, багато будинків скористалися цими програмами і сьогодні мають альтернативу, готові про всяк випадок до всіх тих ситуацій, які у нас були минулі зими. Військові, воєнні. Пані Оксано, також, якщо, можливо, ви маєте якісь певні зразки, як в Європі міста готуються до опалювального сезону, чи можемо ми в Україні використати, можливо, певні схеми, які нам також знадобляться? Ну, знаєте, ми не звикли і не хочеться звикати, але війна нас цьому навчила. В Європі набагато більше економили опалення, газ, все, ніж у нас це було прийнято в Україні. І сьогодні ми спільно з нашими міжнародними партнерами, знову ж таки, це не сьогодні на сьогодні, але вже третій рік, ми переводимо українські теплопостачальні компанії, які мають на це можливість, або які залучили, знову ж таки, партнерські кошти, на децентралізоване постачання тепла. Мова зараз про тепло. Крім того, міста
багато роблять зараз, і не тільки великі, насправді вся Україна зараз максимально робить все для того, щоб підключити когнеративні установки, для того, щоб і електроенергію теж мати свою незалежну від центрального постачання на той випадок, якщо відбудуться якісь проблеми з постачанням внаслідок обстрілів. Тому ми сьогодні в Україні і наші партнерства муніципальні з партнерствами європейськими говорять про те, що ми сьогодні надаємо тренд, як витримувати, як проходити безпечно в різних умовах опалювальний сезон. Сьогодні муніципалітети Європи і не тільки Європи питають у наших громад, як ви це робите, навчіть нас. Насправді сьогодні Україна зразок цього, на жаль, але ми сьогодні маємо той досвід, якого не має ніхто. Дуже дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру. Сьогодні, нагадаю, з нами була Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України.